мудрий Тесля, переселенець з Луганщини, у Черкасах заснував майстерню для хлопчиків, які ростуть без батька. Віталій Андрієць, тато сам 4 дітей і виріс без тата в домі, тож вирішив допомогти малюкам якомога безболісніше пережити такий досвід. А теслярство, певен майстер, один із найкращих способів навчити чоловіка реального життя. З Черкас повернулась наша Тетяна Фруктова. Ми тут багато чого робимо. Такі штуки робимо, скворечники, різні підставки. Це ключниця. Тобто ти її ставиш десь вдома на підвіконні і вішаєш ключі. Вчитель і шестеро учнів. Знайомство, розкреслення дощок і до роботи. Сьогодні майструють табурет. Віталій вже 2 роки вчитель Тесля. У 2014-му переїхав з родиною від війни, з розкішного, що під Луганськом. Бо були бойові дії, бо почала вже техніка їздити по місту, бо почали люди з автоматами бігати, наряди постійно, тобто було дуже страшно. Родина осіла на Черкащині. Вже 2 роки, як живуть у селі Червона Слобода. Нас зустрічають кіт Мурчик, 3-річна Аліса, дружина Софія і 3-місячний Федір. Аліса і Федя народилися вже по переїзді з Луганщини. Усього ж родині тепер дітей 4. Софія каже, пишається чоловіком. Тому що він хороший. Я знаю, я бачила дітей, які без присмотру батьків, без якоїсь мужської опори, вони все одно знаходять авторитет. І краще, щоб це був хороший, правильний авторитет. Як і Аліса. Тому що він мій папа. Папа – це папа Віталік. І лисий дуже. Ну і добрий. Віталій завжди мріяв про велику родину. Сам ріс без батька, тож точно знає, як це нелегко. Теслярство, певен, навчає хлопців зібраності. Ти можеш щось зробити. Тобто те, що ти можеш довести справи до кінця і от власними руками щось створити. Дані вже 7. Його батько помер, коли йому було 2. До того часто до напівсмерті лупцював його маму. А Даня бачив. Він досі про це не говорить. Його тітка каже, заняття його терапія. Он в восторге, он приходит просто довольный, он видел это все насилие в семье, и он замкнулся одно время, был просто, у него не было контакта с людьми, с детьми. Даня подтверждает, ему подобается. А чем сподобался Виталик? Лицо. После школы что делаешь? Не скучно, я дома сижу. Ну тут веселее, да? Угу. И делится своей мрією. Я хочу стати художником. Вже якийсь час у майстерні вчать не лише тих, у кого немає тата, але й тих, в кого тато буває зайнятий. Як от у Тимофія. Хлопцю 7, і він точно знає, чому він тут. Тому що тут все пиляють, відкручують. Перша моя табуретка в житті. Це дуже в мене виходить. Дениса привів до майстерні сам тато. Певен, тут сину корисніше. У мене було бажання відірвати його від планшета і телефона, і щоб він почав працювати руками, а не тільки міг тикати пальцями. Окрім пиляння, обов'язково трохи життєвої мудрості. Віталій радіє, діти під час уроків звертаються із суто чоловічими питаннями і за порадою. Мені хочеться, щоб вони вчились спілкуватися з своїми батьками. Вчились питати у своєї мами, як справи, там, говорити, що я тебе люблю. І взагалі, щоб вони не споживачами в сім'ї були, показати, що, яким може бути батько, що він має бути відповідальним. Та зізнається сам себе. Взірцем чоловіка не вважає. Просто бажає хлопцям бути другом. Та сподівається, що вони поруч із ним стануть впевненішими у собі. З Черкас Тетяна Фруктова, Валерій Сетюк, Спецкор 2+2.